Зникнення синів 10 та 15 років прийомна мати виявила зранку. Батьки побачили, що ліжка дітей були порожні, а з гаража зник автомобіль «Форд Фокус». Впродовж трьох діб працівники поліції Сумщини розшукували двох неповнолітніх дітей, які зникли з міста Тростянець. Завдяки небайдужим громадянам, завдяки пожуковому отряду «Мілєна» місце знаходження дітей було встановлено. Ввечері 13 грудня поліцейські таки знайшли автівку в полі поблизу Богодухова на Харківщині. А згодом натрапили і на самих хлопців на залізничному вокзалі у Харкові. 15-річний Артем розповів, зважились на втечу через сварку з батьками. Я розбив свій телефон і скрив це від мами з папою. Думав, полечу. Потім папа це знайшов, замітив. Ми відвезли телефон в ремонт. Тоді папа ругався словами. Тоді ми взяли в папи, я взяв в папи ключі запасні від машини. А потім я Віті сказав, мені в цій сім'ї не нравиться. Потім ми дождались ночі і через вікно втекли, сіли за машину, поїхали. Їхали швидко, і потім ми вирішили завернути з дороги, щоб переспати, а потім поїхати зутра далі. Ми завернули і там застрягли. Дві доби діти провели в автівці. Ми сиділи в машині це все время, десь два дні просиділи. На третій день я вирішив піти в магазин. Потім я сходив у магазин, купив продукти, ми поїли, а на наступне утро сидів у машині цілий день. Я мечтав взагалі їздити на машині, ще не знаю, з 13 років. Я це все время скачував різні програмки, учив різні знаки, там, відео дивився. Я так у папи бачив, як він там цим всім управляє. А до цього ти сидів хоч раз за кермом? Ні, це перший раз у житті був. Хлопці вже привезли до Тростянця та передали батькам. За матеріалами Головного управління Нацполіції в Сумській області Марина Карпенко, АТВ.